Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Лікарі швидкої за ніч 381 раз виїжджали на виклики в області. Госпіталізували 109 людей. У Тернополі за ніч було 64 виклики. І до медзакладів доставили 8 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. За її словами, сьогодні лікарі отримали одне повідомлення про травмованого під час аварії. У селі Джурин Чортківського району мотоцикліст не впорався з керуванням. Це сталося о 6 годині. Чоловік живий, його госпіталізували в Чортківську лікарню. У Тернополі не буде електропостачання в окремих житлових будинках у зв'язку з ремонтними роботами. З 10 до 17 години не буде світла за адресами вулиця Мирна від 1 до 34 будинку на вулиці Вербова та Низинна. Також з 14 до 17 години за адресами вулиця Пилипа Орлика 2-3, вулиця Драгоманова 1-4, вулиця Миру 7-10. Про це повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. У перинатальному центрі матері і дитини 4 дівчинки та 1 хлопчик, повідомила акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. Понад 90 кілограмів риби наловили за 2 дні учасники відкритого Кубка Західного регіону з ловлі риби поплавковою вудкою. За перші змагалися 20 учасників з Тернополя, Рівного, Луцька, Стрия, Коваля і Львова, повідомив головний суддя змагань Віталій Рюмін. Перше місце виборола команда «Дорадо» зі Стрия, друге – «Флагман» з Рівного, третє – команда «ССТ» зі Львова. Як розпочиналися змагання, бачила Світлана Лазорик. Рибалять на висловальному каналі Тернопільського ставу. Учасників розділили на 10 команд. До 12-ї години Іван Щитовський наловив 80 рибин. Каже, що в основному це підлящ, плотва і густера. Досить непогано клює підлящик, проскакує плотва, густірка, бере на мотиля. Ну, рибалка досить непогана. Перший раз на цій водоймі, а досить, я рахую, що солідний результат має бути. Тарас Майданець розповів, що результатом незадоволений. Він зловив 10 рибин. Як для мене це сьогоднішній день провальний взагалі. Не знаю, що я неправильно роблю, чи може я щось не вгодив. Водойма цікава, але дуже риба дрібна і дуже прошена. Нема такого, бачите, яка, дивіться, щоб я багато слівний не був, отаке щастя ловим, щоб ви мали на увазі. О 13-й годині змагання завершуються. Фініш! Далі рибу зважують. Рибу беремо з їхнього садка, який є довгий для того, щоб риба зберігалася. Ми беремо в сітку, швиденько важимо і відправляємо назад в садок. Це робиться для того, що, ну, не дай Боже, збій ваги, щоб можна було потім переважити. 35 кілограм наловили сьогодні учасники змагань. Після зважування її випускають у водойму. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Перші такі змагання у Тернополі відбулись у 2014 році. Організовує їх Тернопільська обласна федерація риболовного спорту. І це всі новини на цю пору. До зустрічі через півгодини.